Громадський транспорт у Тернополі на Великодні свята працюватиме у посиленому режимі. Для тернополян та гостей міста курсуватиме додатковий транспорт. Зокрема, це пов'язано зі збільшенням кількості пасажирів, що бажають відвідати місця поховання своїх рідних і близьких. В святкові дні, це мається на увазі 28 і 29 квітня, до кладовища по вулиці Миколинецькій буде курсувати по графіку робочого дня, тобто всі 100% транспорту, які курсують попри кладовище по вулиці Миколинецькій, це 5-й, 5А, 8-й, це автобусні маршрути, 18-й, а також буде курсувати 8-й тролейбус. Що стосується кладовища Підгороднє, також буде курсувати туди автобусні маршрути 11-й, 27-й, а також додатково буде курсувати маршрут 1А. Через кожну годину до міського кладовища, яке розташоване на Львівській трасі біля села Довжанка, будуть курсувати автобуси маршруту номер 32. У міському управлінні транспорту і зв'язку кажуть, за потреби їх кількість може бути збільшена. Всі ці дні, власне, 28-29, буде диспетчерами контролюватися і будемо відстежувати по камерах відеоспостереження. Диспетчера мають такі можливості вже зараз, пасажиропотоки, і я думаю, що проблем як таких не повинно бути. Але ще раз наголошую, є момент, коли відбуваються відправи на цвинтарях, і в одну мить дуже велика кількість людей потрапляють на зупинку громадського пасажирського транспорту. Тоді відповідно, що потрібен трошки час, щоб їх розвести, вивести і таке інше. Тому якось до цього треба поставитися з розумінням. По місту у ці дні громадський транспорт працюватиме в режимі вихідного дня. В межах 60% за звичним графіком виїдуть на маршрути тролейбуси та маршрутки.